Сьогодні у нас радісна новина, безумовна. І ви знаєте, на фарту цю футболку ношу вже третій день, чесно кажучи, тому що ну, вона приносить радість. Вначалі, спочатку вона принесла нам золото наших дівчат у фехтуванні, потім вчора три нагороди, сьогодні ще одна нагорода. Ну, я записував окреме відео з цього приводу, виходив у прямий ефір на Фейсбук, на своїй сторінці, і казав, що ну, заробили наші хлопці-гімнасти цю нагороду Іллі Ковтуна на брусах, срібну нагороду, де він навіть випередив олімпійського чемпіона в багатоборстві з Японії. Але, ну, скажімо так, не могли хлопці наші вернутися додому, повернутися без нагород. І тому ця нагорода абсолютно заслужена. Хотілося б більше нагород. Ну, маємо те, що маємо. До речі, потім у прес-центрі під час великого спілкування Олег Верняєв підбивав підсумки виступу нашої команди. Знаєте, таким стриманим був більше і Ілля Ковтун. Ну, молодий хлопчик, і ще, знаєте, йому хочеться ще бути толерантним. Олег Верняєв не приховував того, що він думає, того, що відбувається в нашій спортивній гімнастиці. Він все сказав, як думає, сказав на чистоту. Я думаю, це інтерв'ю розлетиться зараз по інтернету. Я також намагатимусь його подати, можливо, аудіоверсію опублікую, але там такі, знаєте, не дуже приємні слова. І ось так, якщо не забанить YouTube, то Олег сказав, якщо ця не прекратиться, то я піду, тому що в мене вже не вистачає сил. Я хочу розвивати цю спортивну гімнастику, а мені не допомагають, а навпаки заважають. Тому ось це інтерв'ю, думаю, буде багато цікаво. Він доповнив те, що до цього говорив Назар Чепурний, коли виступив у опорному стрибку. Сам Олег сьогодні виступив невдало, він зірвався з брусів. Він це пояснив тим, що трохи не вистачило часу йому намазати бруся. Це технічний вид, який вимагає прискіпливої підготовки, і ось дали не так багато часу, він не намастив бруса, і руки не втрималися, він зірвався. Хоча це перший зрив, він в цілому задоволений своїм виступом на цій олімпіаді, тому що ніхто в нього не вірив після повернення. Багато хто списали Олега Верняєва, а він після чотирьох видів багатоборства чоловічого, найпрестижнішого виду, йшов на першому місці. І коли я спитав, чи присадили, він сказав, поставили, як поставили, але за свою долю, в тому числі і суддівство, потрібно боротися. І раджу вам це інтерв'ю. Якщо ні, то я його опублікую в Україні Центр наступного. До речі, сьогодні вийшла моя великий матеріал за підсумками прошлого тижня. Будь ласка, почитайте в газеті Україна Центр. Щоденники на CBN обов'язково, або це текстовий формат, або це відеоформат, але я намагаюся щодня тримати вас в курсі справ, ви знаєте, і намагаюся оперативно ще подавати ту інформацію, яка вас, можливо, зацікавить. Отже, у нас сьогодні срібло, і ми продовжуємо. Вже вчора ми були, здається, 16, а я казав, тут одна золота, дві нагороди, і ми вже в фаворі, ми вже на коні, ми вже не провалюємо цю олімпіаду. Тому ті, хто на першому тижні казав, що все пропало, все погано, потрібно всіх розігнати, всі винні. До речі, тим критикам, хто каже, що Гуцайта потрібно, я не захищаю президента Національного олімпійського комітету, але є певні структурні моменти, які потрібно знати. Національний олімпійський комітет не відповідає за підготовку команд до олімпіади. Він розвиває олімпізм в Україні, але він не відповідає за це. Несе відповідальність Міністерства молоді до спорту, для того, щоб ви коли критикували, знали, що і як. Тому ось така є, я таке роз'яснення вам дав. Ну, а стосовно інших сьогоднішніх виступів, то
скажімо так, порадувала Ганна Рижикова, яка на досвідчена наша спортсменка, яка на дистанції 400 метрів у важкій боротьбі пробилася, фінішувала другою в своєму забігу і пробилася до півфіналу. Павло Коростельов, молодець, пробився до фіналу у стрільбі з пістолету з 25 метрів, але ось трошки не вистачило йому для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани. Це злополучне п'яте місце, я вже збився там з рахунку, яке це п'яте місце для нашої команди. Олександр Погорілко на 400 метрівці фінішував третім у своєму забігу і, на жаль, до півфіналу не пробився. У боротьбі, от трошки світла нам додали, у боротьбі Тетяна Сова в першій схватці програла Ніші з Індії 4-6 і припинила боротьбу. І нарешті Вікторія Ус. Сьогодні каяк-крос, шикарна дисципліна, багато глядачів, подивіться на моєму фейсбуку, там було доволі цікаво, але ось Вікторія Ус, на жаль, до півфіналу, чвертьфіналу не відібралася, але те, скільки стартувала Вікторія Ус, те її цілеспрямованість, її бажання досягати і рухатися вперед, я думаю, що ще й наступна Олімпіада буде у Вікторії за плечима, і вона набереться досвіду і нарешті виконує поставлене завдання і буде не тільки переможницею європейських ігор, а ще й призеркою Олімпіади. А сама дисципліна дуже цікава. У мене там відбулася дуже несподівана зустріч. Коли вже все закінчилось, ми виходили, і до нас на трибуну журналістську зайшов Мартен Фуркат. Вдалося перекинутися там з ним за допомогою друзів, то парою слів побажати йому. Він каже, що зараз там насолоджується спортом, дуже цікавиться тим, що відбувається на Олімпіаді. Йому дуже приємно, що ця Олімпіада пригортає таку увагу, і що він насолоджується зараз життям і намагається бути корисним для спорту, для життя, для того, щоб, ну, біатлон, звісно, повертатися не збирається, але все ж таки було приємно зустрітися з живою легендою і навіть там сфотографуватися і запитати його про те, як він дуже, йому дуже подобається, до речі, ось ця веслувальні ці дисципліни, але все ще попереду. А завтра у нас, у болівальників Кіровоградщини, перші великі хвилювання, тому що завтра кваліфікацію у 13-й за місцевим, це у Україні буде 14-те, Ярослав Ткач стартує в своїй дисципліні, в спортивному скелелазанні, підйом на швидкість, і Ярослав Ткач, побажаємо йому успіху, побажаємо йому удачі, вона тут знадобиться, я повторюю, це Олімпійські ігри, почитайте, що говорять досвідчені спортсмени, тут зовсім інший рівень хвилювання. Тут зовсім ти намагаєшся викинути з голови, кажуть всі провідні спортсмени, кажуть, ну начебто це звичайний турнір, але все одно відчувається, що це відбувається раз на 4 роки, це важливо, це цікаво, і ти потрапляєш вже в історію, якщо сходиш на п'єдестал. І тому дебютант ігор, перше спортивне скелелазання, окрема нагорода буде розігруватися саме в швидкості. І побажаємо нашому землякові, який представляє Кіровоградщину, успіх, удачі. Тут його тренер добрався, Микола Побережець, ми вже спілкувалися. І очікуємо завтрашнього старту, і вже завтра ввечері я повідомлю. Ну, звісно, оперативна інформація буде. І завтра ввечері я повідомлю вам уже остаточну, чи продовжить Ярослав боротьбу за нагороди. А я думаю, продовжить. Давайте зупинимося на цьому і поставимо поки на цьому 3 крапки. Отже, сьогодні я був на великому, на цьому шикарному, просто, ви бачите, шикарному палаці, експоцентр, у нас такий є, і тому може й нам задуматися і потім, після війни, коли ми переможемо, використовувати його і під спортивний майданчик. Ну, я
просто вражений тим, як боліють французи, як вони всі організовують, як вони заводять глядачів, взагалі, як вони цю Олімпіаду організовують. І є певні нюанси, але вони стосуються там нашої журналістської роботи, але то вже не важливо. Головне, що це свято, велике свято. Все, на сьогодні все. Як завжди, прощаючись, скажу вам, любіть спорт, болівайте за українських олімпійців, будьте здорові і нехай вам щастить. Слава Україні, слава ЗСУ, вітаю вас з черговою нагородою, срібною нагородою. Рухаємося далі до нових досягнень. Думаю, що ця золота, срібна, бронзова нагорода у нас не остання.